Олег родом із Одеси. Після школи рік займався фотографією та фотомоделінгом, а згодом за власним бажанням пішов на строкову службу до Національної гвардії України. Служити випало у Дніпрі. Хлопець ділиться. Спочатку хвилювався, а зараз йому все тут подобається. Своє рішення стати військовослужбовцем Олег пояснює наступним чином. Деякі вбирають інститути, деякі хлопці хочуть перевірити себе на мужність, на витримку, на все інше. Тобто таке. Чи зможуть вони пройти цей шлях, склавши для себе іспит? У військовій частині 3021 Національної гвардії України склали присягу на вірність народу 30 новобранців строкової служби з Одещини та Миколаївщини. Подальший службовий обов'язок військових – охороняти режимний об'єкт – Південний машинобудівний завод. Особовий склад виконує завдання по охороні периметру підприємства та на контрольно-пропускних пунктах з метою недопущення проведення диверсійних заходів, втрат винесу матеріальних цінностей та документів, які становлять державну таємницю. До присяги новобранці протягом місяця проходили військове навчання у частині. Навчалися вогневій та стройовій підготовці. Заняття з ними були проведені з загальновійськової підготовки, це саме вогнева, стройова підготовка до присяги. Через карантинні обмеження присягу провели без участі батьків. Втім, без привітань військові не залишилися. Родичі та близькі підготували для них відеозвернення з побажаннями сил та витримки і нагадуванням, що на них чекають вдома. Синочок, я тебя очень сильно люблю и жду тебя домой. Пусть служба будет легкой. Возвращайся побыстрее. Тебя мы будем очень ждать, писать, любить, скучать. Любимый Сашенька, я тебя поздравляю с этим волнительным днем для тебя, с принятием присяги. Желаю тебе мужества и терпения, и побольше верных друзей. Ведь вам жить вместе еще полтора года. Я тебя очень сильно люблю, и мы тебя ждем. Мы тебя любим! Ребята, держитесь! Стас Коновалов, Ілля Ломовський, новини 9 каналу.